ми рухаємо не тільки шийкою. Ми рухаємо всіма органами, тому що в нашій студії красуня Тая Друзенко, культурологиня. Добрий ранок. Добрий ранок. Можна? Давно тебе не було в ефірі. Це просто це Тая, просто Тая, вона я від природи така. Ей, I wanna wanna be a dude. Тая Друзенко, сьогодні наша історія. Таєчка, скажи, будь ласка, сумувала за нами? Я плакала. Два тижні ти відпочивала десь від нас. Як ти могла кинути нас, кинути забути про культуру, що наші глядачі потребують культурного контенту? Давай почнемо. Ну, я бикоко веду, тому на хвилиночку культура. Що ж там бикоко? Тут є національний раночок. А якщо не буде у нас культурологічної рубрики, ми скоро з Катією самі станемо бикоко, да, Катруся? Так, так, так. Я не боїшся? Я хочу спитати. Не боїшся? Я нічого не боюся. Я боюся лише цього гарбуза. Скажи, будь ласка, як будеш святкувати Хеллоуін? Якщо чесно, ще не передумала. Ще в тебе є час. Ваше питання, як будеш святкувати? Думаю, скоріш за все, можна увімкнути якийсь напівстрашний фільм, бо я боюсь фільми жахів. Я не дивлюсь ніколи. І купити цукерок. Я теж, я потім ще цілий тиждень не можу. Та я боюсь навіть якісь типу найпростіші лякалки, від найпростіших до таких якихось містичних штук. Все-таки найстрашніші страшилки для мене це хічкоковські, я не знаю. Вони тримають такі напрузі, я навіть не кажу, що це страшно, але це дуже напружено. Просто він через саспенс якось передає. Так, а ми сьогодні говоримо не про Хічкока. А про кого? А про що? А про різні артефакти. І, ну, давайте спочатку поговоримо, що скіфське золото повертається в Україну. Ой, найактуальніше. Скіфське золото, камбек. Скіфське золото, камбек. Зробимо скіфське золото great again. Great again. Коли воно вже буде в Україні, Тай? Ну, по-перше, там все не так просто. Я не знаю, чи ви знаєте всю історію. Давай розкажи весь бекграунд. Тільки швидесенько. Швидесенько розповідає. Один було скіфське золото в Криму. Потім вирішили в Амстердамі провести виставку. Називається «Крим, золотий острів в Чорному морі». Щось таке. От, і взяли 565 різних об'єктів, туди повезли. А потім, хоп, Росія на нас напала, анексувала Крим. І Амстердам не знав, що робити, тому що... В нього дилема. Ну, вони не визнали анексію Криму, просто частину артефактів були ще з музею Київського. Їх повернули назад в Київ. А з Кримом вони не знали, що робити. І суд в 17-му році, здається... Це скандал, правда? Це був величезний скандал, а в нас же рубрика про скандали. Без межі в мережі. Скандали, розслідування. Нещодавно весь світ облетіла новина, що скіфське золото з України, на яке накинула оком Російська Федерація, повертається додому. Апеляційний суд Амстердаму після довгих років судової тяганини оголосив приналежність скіфського золота та інших артефактів до українських музеїв. Нагадаємо, що влітку 2013 року музейні експонати зі столичних та кримських музеїв відвезли до Європи на виставку «Крим, золото й таємниці Чорного моря». Там історичні знахідки провели буремний 2014 рік. Згодом українська сторона дізналась, що росіяни вивозять з окупованого Криму музейні коштовності до свого Ермітажу. Щоб не втратити цінні артефакти, Україна ухвалила рішення повернути все до Києва, але амстердамські музеї заховали золото у себе та вирішили, що чиє золото мають вирішувати в суді. Після гучної перемоги України в амстердамському суді російські ЗМІ вибухнули від люті та гніву. Російський телеведучий Ользі Скабєвій кожне слово про те, що Україна перемогла Росію, в амстердамському храмі правосуддя давалось дуже тяжко. Рішення голландці винесли в пользу іноземної столиці Києва. Безцінну колекцію сотні років, пролежавшую в русской кримській землі, тепер передадуть в Государственный исторический музей в Києві. У своєму виступі Скабєєва не обійшлась без образ президента Володимира Зеленського та міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. На Україні б'ють в барабани, кричать «Браво!», а головний український скіф – ну, то есть Зеленский уже кукарекает в Твиттере, мол, это только начало и первая имиджевая победа над агрессором. Так и говорит, вернули золото, вернем и Крым.
Вопль про перемогу радісно підхватує глава українського МІД Кулеба. На таку новину українська спільнота відреагувала з гумором та пораділа, що повернення артефактів до України так зачепило російських пропагандистів. Ваш то й в однокласники зайти не може. Приходиться на прямих лініях та форумах нескінченно кукурікати. Слухаю її злість та збуреність від того, що ми повернули своє золото, і просто тішусь та радію. Як же злісно вона кукурікає. Ну наскільки ж вона мерзотна особистість, ця Скабєєва. Від одного тільки її голосу хочеться блювати. Не можу навіть один сюжет за її участі додивитися. Цього разу зливний бачок Путіна вертиться та шипить дуже активно. Крим український, отож і скіфське золото українське. Тож рішення Амстердамського суду справедливе. Говорять люди, чия батьківщина стоїть на болоті за сотні кілометрів від Криму, а тим паче від скіфського золота. Подібна реакція дійсно є дуже показовою. Лишається сподіватися, що найближчим часом до нас повернеться не лише скіфське золото. Скіфське золото вивезено з України, і воно зовсім скоро повернеться. Ну, ми на це сподіваємося, але зараз говоримо про саме про це скіфське золото. З нами Таїсія Друзенко. Без неї ми не могли б оговорити без цю неї, тему. Без культурологиня. Мережі і без Таїсія Друзенко ми просто не могли так затягнути дивись, нас у цю тему. Несправедливість. Ми завжди були в складі різних імперій. І щоразу ці імперії забирали до себе найцінніші речі. Тобто частина в Ермітажі, частина в польських музеях, там ще десь. От що нам робить зараз, скажи. Ну, взагалі, більшість українських цінностей, вони в Росії так саме. А, як ти вже сказала, Ермітаж, Третьяковка, в Кремлі дуже велика кількість. А, на жаль, їх вивозили найбільше за радянських часів. І були різні моменти, як придумували, щоб вивезти. Або були всесоюзні виставки, куди збирали з усіх республік найголовніші якісь там експонати, твори. Так, а потім залишали, якби, ну, не довезли назад. А, чи, наприклад, археологічні були розкопки, і все, що знаходили, найкраще везли в центр, тобто в Росію, в Москву. Або, або під час Другої світової війни все ж евакуювали, так, вивозили просто вагонами, і потім дуже багато чого нам не довезли. Mm-hmm. Як повертати? На жаль, з Росії повертати, ну, це практично неможливо, на мою думку. Тому що, наприклад, вони прийняли закон про трофеї Другої світової війни. Це означає, що все, що було вивезено під час Другої світової війни, означає, що це їх. Тобто, ну, але теоретично, за їхнім законом, країни, які були не нацистськими, не фашистськими, можуть подавати якісь подання, але вони, ну, все одно Росія нічого нікому віддавати не буде. Вона, але треба просити, бере, треба робити якісь запити, здається, треба судитися. Можливо, але я не вірю, що Росія та країна, з якою можна судитися і щось домовлятися. Ну, принаймні, весь світ буде знати, що це наше. Так ми нічого, ніхто не заявляє про це. Я думаю, що це все, ну, не все можливо, але заявляється просто... Є наразі така річ, називається реституція. Це коли певні пам'ятки повертаються до своїх, я не знаю, власників, першопочаткових. І є музеї по всьому світу, де загалом зібрані якісь артефакти з усього світу. Ми ж там приходимо в музей. Найскандальнішим є музей британський. Так, лондонський музей, там все. Мумії, так, вони так, все, що могли, своїх колоній вивозили просто там, роками. Дуже багато країн постійно позиваються, просять, поверніть нам назад. Але у них є закон про британський музей, і вони посилаються на нього. А він каже, що музей має бути універсальним. І якби, сорян, ми нічого зробити тобто, не можемо. Ти хочеш сказати, що гегемонія сильних і право сильних, воно продовжується в нашому світі? Тобто, звичайно, і це якась продовження колоніального домінування. Mm. Тобто, в країнах західних, куди можуть, наприклад, не дати візу там, чи ще щось таке, туди не можуть прям всі люди потрапити, так, як універсальні. У деяких банально може там грошей на квиток не вистачити. А зараз ще й сертифікат ковідний. Так. І немає в них вакцини. Щодо скіфського золота, які там саме артефакти, які дуже важливі для нашої країни? Збруцький ідол. Ні, це не скіфське золото. Там 565 артефактів, їх дуже багато. Я не думаю, що там вирізняються, можливо, є якісь основні елементи, але загалом сам факт, що скіфське золото, це дуже важливе для усвідомлення нас, як розвиток нашої нації, розвиток кримської території. Загалом в
Ермітажі, і так є купа скіфського золота, mm-hmm. яке вони і так у нас забрали. Тобто ще mm-hmm. там собі його привезти, ну, я не знаю, вони не на жері завжди були, і якби ними і залишаються. Дивись, дивись, найвідоміші тут... цінності – це жіночий кістяк і саркофагу Ярослава Мудрого, це те, що було вивезено, ідол в Кракові, так, що зараз знаходиться, Сабатинівський човен, Центрально-військово-морський музей, це в Санкт-Петербурзі. Так Росія створювала свою історію, так виходить, всього, правильно? Звичайно, ну я думаю, що вони загалом з усіх республік, це не те, що Україна така бідна, нещасна. Mm-hmm. Я думаю, що вони заграбували, заграбастували з усіх усюд, просто щоб наповнити свої... музейні експонати. Так. Щодо чорних археологів, вони якось впливають на поповнення колекції? Так, загалом, дивіться, як працюють розкопки. Спочатку, ну, наприклад, в Єгипті, туди приїжджають щороку дуже багато різних археологів. Але все, що вони знаходять, вони залишають на території Єгипту. Так само, взагалі, ну, таке міжнародне право. Можна зробити якісь наукові відкриття, там, написати наукову роботу. Але всі артефакти залишаються на місці своїх розкопок. Але є чорні археологи, які щось викопують, незаконно причому, ще й собі це забирають, на чорному ринку продають, і вуаля, так поповнюються певні приватні колекції. Або, наприклад, в Росії є, цей закон, який дозволяє ще приватним фірмам проводити археологічні розкопки. Якщо вони там знаходять, тут вже під питання. Так вони почали дуже багато чого розкопувати на території Криму. І ми навіть не знаємо, що вони там знайдуть і собі, що вони заберуть. На нашому екрані що це таке? Це, здається, Мазепа, якщо я не помиляюсь, це якийсь тризубець, якась печатка, здається, чи монета. Якщо чесно, я точно не пам'ятаю. Де вона зараз стає? В Росії. Вона в Росії. Якщо можна далі показати. А ну ще слайди, покажіть нам те, що з'являється mm-hmm. у нас за спинами. Так, ось це Сабатинівський човен, його знайшли на території України, йому більше ніж 3000 років, і його вивезли в Росію. Він там виставляється в якомусь краєзнавчому музеї. Ну, тобто, це 3000 років. Ну, це дуже, це фантастична знахідка. Ми не можемо його якось перевезти сюди. Ні, ніхто його не віддасть. Тобто, це ми ще раз втрачаємо свою історію, тому що приналежність української держави до території, що тут люди розвивалися і були різні поселення, 3000 років. Тому то я знаю, нетерпільська культура ще раніше була. Тобто, для усвідомлення нас як нації, як українців, є надарам музей, де буде просто зібрані артефакти, знаєш, голограми. От музей вкрадених цінностей. Оце те, що нам потрібно, щоб ходити і розуміти. Це вивезли, це вкрали. Угу. І людина, наприклад, я приведу своїх малих і скажу: ось це було в нас. Він такий, що це в нас було? Це круто. Ну, це класно. Насправді, окрім артефактів, ось, наприклад, є ще це Мазепинський дзвін. Угу. Його там вкрали, потім знайшли. Росія казала, ні, у нас його немає, а він якби у них був. Потім він дав якусь там тріщину, про це написали багато новин. Ну і от він десь там у них лежить, а він гігантський, бо це був на Софіївській дзвіниці дзвін. Ну, уявіть собі, він там більше нашого зросту чи там умовно. І нема. Виникає питання, навіщо країнам наші артефакти? Це ж не їх історія. Гребінь. Це ж не їх історія. Ні, до речі. Ну, вони вважають, що це їх історія, бо умовно там Російська імперія, Україна була Малоросією, чи там в Радянському Союзі це, ну, це одна з головних республік, але все-таки вона була другорядною після російської. Так. Ну, і вони вважають, що примножуючи свої музейні експозиції, да, вони збільшують своє значення. Наприклад, коли Михайлівський Золотоверхий собор хотів знести Сталін, так, там же ж спочатку попередили певних знавців, що там, ну, все зносимо, у вас є там буквально там тиждень умовно, щоб все, що вам треба, забрати. Так більшість артефактів, більшість мозаїк, вони в Росії знаходяться. Яким чином? Ну, це все... Тобто його не знесли, давай скажемо нашим глядачам, що на цьому місці Михайлівського Золотоверхого мав з'явитися урядовий квартал, величезний такий комплекс, під нього зносили все, що могли, але слава Богу, але потім його зірвали, до речі, німці, Михайлівський собор, і його відновили нещодавно. В 2005-му, ну, да, там плюс-мінус рока. Так, ось цей гребінь, це теж скіфське золото, він знаходиться в Курган Ермітажі. Курган Солоха. Так, так, так. І чи, наприклад, ми знаємо, що в у нас є саркофаг Ярослава Мудрого, так, стоїть в Софії. Там, коли археологи його знайшли, був жіночий кістяк. Так. А після Другої світової війни жіночий кістяк вивезли. І де він? В Росії.
Не в Німеччині. Ні. Тому що ми знаємо, що Гітлер теж збирав купу артефактів і був поведений на цьому. Ну, наприклад, німецький уряд вимагає, щоб повернули їм пріамські скарби. Це ті скарби, це найбільша кількість скарбів, які були знайдені на території Німеччини, і їх забрала радянська армія. Але оскільки у них є закон про трофеї, нічого повертати, так, звичайно, що це за ідол? Це збруцький ідол. Так, так, він теж знаходиться в Росії. Це фантастичний, до речі, приклад язичницької ось доби, тому що залишилось дуже-дуже мало всього. І ну, ми можемо досліджувати, немає писемних ніяких спогадів, лише от по таким от археологічним знахідкам можемо досліджувати цю добу. Наступний слайд. Що це таке красиве? Це ж, якщо я не помиляюсь, якась печатка. Яких вона розмірів? Я думаю, це невеличка. Це просто зближено, щоб краще бачити. Ну, красиво зроблено, наче Версачі зараз. Золота зроблено. Гарний колон був. Насправді, от реституція. Ми кажемо, от те, що я зараз розповідаю, нічого хорошого. Так. Але є дуже хороші кейси. Наприклад, зовсім нещодавно президент Франції Еммануель Макрон підписав певний документ, за яким різні африканські цінності, які були вивезені за часи колоніального режиму Франції на півночі Африки, повернуть назад. Бо лише 5% з африканського континенту, я не кажу тільки про французькі колонії, там же ж були колонії різних країн, знаходяться в Африці. Так, так, вони розкидані по світу. Ну як вони зможуть, ці люди, досліджувати і усвідомлювати себе як, ну, як певну націю, ну, окремі країни, я маю на увазі, усвідомлювати свою цінність, якщо у них нічого не залишилось. Ти знаєш, що буде дуже смішно, якщо ми з часом анонсуємо відкриття Лувру, навіть філіалу Лувру десь там в Марокко, так само, як було це в Абу-Дабі, і вони ще більше грошей на цьому зароблять, бо їм просто немає куди дівати ці експонати, які лежать в заказниках. Так, там лежить фантастична кількість, ну, ми навіть не можемо уявити, тому що пройти музей з експозицією, яка в наявності, і так не вистачає одного дня там. Це просто називається розширення. Так. Розширення музею Лувру. А так, що це далі? Це скарб, здається, села Капустино, якщо не помиляюсь. Ну так, як бачимо, це наконечники, це давньої доби. А що це таке, та чорне і зелене? Може, це якісь ножі? Бо було написано скарб. Це скарб. Діма, скарб. Скарби, а я вірю в скарби. До речі, коли я був малий, я закопував скарби, а потім сам їх відкопував і так радів. Я знайшов скарб, але закопав вже його сам. Бувало таке, що ти забував, де закопав? Так, бувало таке. І не раз. Дуже цікаво, от коли я читала про британський музей, наприклад, там знаходиться лінивець Дарвіна, який вимагають у них Чилі повернути назад. А цей лінивець, він жив, вони вимерли 10 тисяч років тому, і вони були розміром з носорога. Ви уявіть собі, які лінивці? Так, лінивці. Ну, лінивець-лінивець. Ну, такий, який висить там на дереві. Так, уявляєте? З носорога? Так. Чому британський музей не повертає артефакти іншої країни? Ну, тому що, от, я думаю, що ми можемо вважати, що це ніби має бути універсальний музей, як я сказала, у них є законодавство, яке їм допомагає. Це в Лондоні, до речі, це Срібні врата, це теж з Михайлівського собору. Вони в Лондоні? Красиво, вони в Лондоні в якомусь музеї. Так. З золотом і срібом, дуже красиво. Тобто яка це доба? Я думаю, це що барокко? Це мазепинська ось ця доба. Дуже характерно. Ну, красиві дуже. Так, так. Але це от якраз... Боже, я вам говорю, нам реально потрібен музей вкрадених цінностей. Тому що ми навіть і не знаємо. От ми з Катєю багато читаємо про культуру, займаємося культурою, але купа артефактів, які навіть немає в нас перед очима, щоб їх розказати комусь іншому. Ну, так, це дуже важливо, тому що, наприклад, умовно зараз всі новини пишуть про скіфське золото, що все повертається в Україну. Але у Росії є 3 тижні, щоб подати ще одну апеляцію. Я думаю, що скоріш за все вони не виграють, тому що, ну, там немає ніяких доказів, бо всі ці артефакти вивозили з України ще підписаним українським законодавством з українських територій. Тобто ми і зараз кажемо, що це українські території, але тоді не було анексій. І вони можуть повернутися тільки на територію України. До речі, у нас зараз є сюжет про ще одного українського художника Андрія Варгола. Так, це Ендрю Ворхол. Увага на екран.
Колектив художників MSKHF вирішив пожартувати з усіх поціновувачів мистецтва. Художники купили картину Енді Ворлога за $20,000, а тепер продають її за $250,000 щасливому покупцю. Проте в цій історії є саркастичний нюанс. Організатори перформансу тепер продають оригінал Ворлога разом із 999 високоякісними підробками цієї картини. Група придбала справжній малюнок Ворлога 1954 року під назвою «Феї», а потім використовувала цифрові технології та роботизовану руку, щоб відтворити точні мазки художника. До того ж, підробки були зістарені. Митці перемішали 999 підробок із єдиним оригіналом. Колектив MSKHF тепер стверджує, що не знає, яка із робіт справжня, а тепер колекціонери можуть купити одну з тисячі робіт, кожна з яких називається, можливо, справжня копія «Фей Енді Ворлога» за $250,000. Якщо митці продадуть усі роботи, то зароблять у 12 разів більше від первісної вартості. Проте художники також сподіваються пожартувати над індустрією загалом. На їхню думку, індустрія зацікавлена в автентичності твору мистецтва або в тому, хто його створив, а не в картині. У цьому є величезна частка правди, оскільки багато людей розглядають витвори мистецтва як банальну інвестицію. Колектив вважає, що той, хто купить справжнього Ворлога, може ніколи цього не зрозуміти. Окрім коментарів про суб'єктивну природу цінності, MSKHF сподіваються зробити роботи Ворлога доступними для тих, хто не зміг би їх собі дозволити. Проект не тільки руйнує цінності одного твору мистецтва, а й створює зовсім новий витвір мистецтва, яким спільно володіє тисяча людей. Добрий ранок. На годиннику 7:59. Навіть на хвилинку раніше найсвіжіші новини з сайту «Апостроф». Увага на екран. Отже, такі новини з сайту «Апостроф» на цю хвилину. Корея видала США російського хакера. Громадянин Росії, який проживає в Якутському регіоні Росії та в Південно-Східній Азії, вперше з'явився у федеральному суді сьогодні після його екстрадиції з Південної Кореї до Північного округу Огайо для пред'явлення звинувачення у його нібито участі в транснаціональній кіберзлочинній організації. Про це пише ОНН з посиланням на Мін'юст США. Згідно з судовими документами, 38-річний Володимир Дунаєв був членом транснаціональної кіберзлочинної організації, яка розгорнула комп'ютерний банківський троян і набір шкідливих програм-вимагачів, відомих як «Трікбот». «Трікбот» атакував підприємства та жертв по всьому світу та заразив мільйони комп'ютерів з метою крадіжки та викупу, включаючи мережі шкіл, банків, муніципальних органів влади та компаній у секторах охорони здоров'я, енергетики та сільського господарства. В обвинуваченні стверджується, що починаючи з листопада 2015 року і продовжуючись до серпня 2020 року, Дунаєв та інші викрадали гроші, конфіденційну інформацію та пошкоджували комп'ютер. Комп'ютерні системи у нічого не підозрюючих жертв, включаючи фізичних осіб, фінансові установи, шкільні округи, комунальні підприємства і державні установи, а ще приватні підприємства. Щоб увічнити свою злочинну схему, підсудні нібито використовували мережу співучасників та позаштатних програмістів, відому як TrickBot Group, для створення, розгортання та керування шкідливим програмним забезпеченням TrickBot, яке заразило мільйони комп'ютерів і комп'ютерних систем по всьому світу. Дунаєв, як стверджується, був одним із таких співучасників, працюючи розробником шкідливих програм для TrickBot Group. Прем'єр Грузії виключив можливість передачі Саакашвілі Україні. Передання колишнього президента Грузії Михаїлу Саакашвілі Україні виключено. Таку заяву зробив прем'єр-міністр Грузії Іраклій Гарібашвілі. Звичайно, дострокове звільнення Саакашвілі виключено. Також виключено його передачу Україні. Якщо ми зробимо те чи інше, це означає, що весь наш уряд має написати заяву і наступного дня піти у відставку. Про це сказав прем'єр в інтерв'ю грузинському телеканалу «Імеді».
Союзники США повинні надати зброю Україні, заявив Пентагон. Всі країни-союзники США повинні розблокувати можливість для України купити необхідне їй озброєння, а також надати летальну зброю Україні в рамках військової допомоги. Про це заявила заступник помічника глави Пентагону у справах Росії, України та Євразії Лора Купер на конференції Центру стратегічних міжнародних досліджень у Вашингтоні. Я б хотіла, щоб всі союзники зняли обмеження на поставки у якості допомоги летальних оборонних засобів. Я вважаю, що в Україні також повинна бути можливість придбати засоби, які їй потрібні для захисту. Про це вона заявила. Друзі, на цю хвилину ось такі от новини. На нас вже чекає нова гостя з новими новинами, враженнями і подіями. Ну і, звичайно, корисної інформації. Тож, йдемо далі. Добрий ранок! Це «Національний ранок» на Апострофі. І наша студія ніколи не буває порожньою від крутих гостей. Отже, а хто ж в нашій студії вже з'явився? Увага на екран. Її ім'я випромінює світло, а її асоціюють з благодійністю та неймовірною красою. Світлана Сенчук – директорка київської філії та організаторка конкурсу «Місіс Київ». Добрі справи, благодійність та можливість на власному прикладі показати, що краса разом з добрими намірами, щирим серцем і відповідальним відношенням здатні змінити світ на краще. Світлана Сенчук закликає весь світ поширювати добро. А щоб про її світлі наміри краще почули, вона брала участь у загальнонаціональному проєкті «Місяць відкритий світ Україна-2020» та була фіналісткою. Але якщо ви думаєте, що краса та благодійність – це головні козирі нашої гості, то помиляєтесь. Світлана Сенчук – кандидат наук, доцент та викладачка в університеті, а також співзасновниця торгової марки «Краса потребує». Тож про свій проект та добрі справи у студії «Національного ранку» вже за мить розкаже Світлана Сенчук. І вона вже в нашій студії. Добрий ранок. Світлана Сенчук, благодійниця, організаторка конкурсу «Місіс Київ». Добрий ранок. Добрий. От ви така красуня, а знаєте, часто навколо красивих жінок різних міфів купа. Давайте їх будемо розбивати, розвінчувати. Отже, що за конкурс «Місіс Київ»? «Місіс Київ» – це, прежде всього, конкурс благотворительний. Тобто я би більше позиціонувала, як конкурс красоти, ми називаємо благотворительне мероприятие. Женщины 35+, приходят на наш конкурс. То есть это уже реализованные женщины, да, как мамы, как жена, как в социуме. И наша женщина предлагает нашему обществу, да, вот такой вот благотворительный проект, который мы совместно реализовываем, помогаем реализовать этим женщинам. А коли з'явився, ця ідея і сам проект? Вы знаете, всю жизнь происходит не просто так. Я когда стала мамой, я поняла, что вот мой ребенок, насколько он меня вдохновил, я поняла, сколько во мне много ресурсов, и мне захотелось вот заниматься добрыми делами, мне захотелось это вот все показать миру, и я поучаствовала тоже в конкурсе, выиграла и потом поняла, что вот моя миссия связана с красотой, с добром, и мы должны нести эту красоту и добро в массы. Але, знаєте, зазвичай кандидаток обирають за зростом, за вагою, за віком, там, чи є в них діти, чи немає. А от які вимоги до вашого конкурсу? Ви знаєте, ми не притримуємося якихось конкретних от, стандартів, шаблонів. Для мене, як для організатора, дуже важливо це внутренняя наполненность женщины, да, то есть женщина излучает определенную энергию, да, вот красоту. И женщина, которая готова, опять-таки я повторюсь, нести добро и реализовывать эти проекты благотворительные. И, ну, естественно, мы не должны забывать, что наши женщины украинские самые красивые. Это конечно, правда. Мы не должны об этом забывать. И наши женщины все-таки представляют это лицо нашей нации, да, и многие наши участницы потом представляют на других конкурсах нашу Украину, поэтому все у совокупности должно быть гармонично. Питанечко про конкурс. Так, ви його організовуєте. Це дуже кропітка робота, це важко, хто допомагає, і взагалі трошки процес, відкрийте нам бекстейдж свій. Смотрите, ну прежде всего, конечно же, у нас команда профессионалов, люди, которые горят
нашим проектом. И так в жизни происходит, что вот даже вот люди подтягиваются. Вот стоит только подумать, и подтягиваются нужные тебе люди. Мы также, я скажу, что я кандидат психологических наук. Угу. То есть вы психологиня? Я психологиня, так. И мне приходится тоже общаться с девушками нашими. Мы приглашаем коучи, спикеров. У нас идет такая интереснейшая трансформация с девушками, да, то есть ну, очень интересный, захватывающий процесс. И, конечно же, мы сотрудничаем, кстати, вот по благотворительным фондам, с благотворительными, вернее, фондами, также в том числе Красный Крест, да. Угу. Вот мы сотрудничаем с громадскими организациями, также вот Украинская Федерация по борьбе с раком молочных желез. То есть люди сами подтягиваются, и происходят очень интересные проекты. Питанечка, жінкам за 35. Потрібен такий конкурс «Місіс Київ»? Одна ще він їм. Безусловно. Женщина може реалізуватися. Ведь, понимаете, наша женщина настолько ресурсна, їй нужно просто немножечко помочь. Знаете, я могу, наверное, сравнить, это вот наша женщина, это как алмаз, да, который нужно немножечко сделать такую красивую огранку и выпустить вот такой шикарный бриллиант. Ми знаємо, що в рамках вашого проєкту ви зараз даруєте реконструкцію грудей одній дівчині. Так. Розкажіть більш детально про цю історію. Ви знаєте, вот такі історії, вони грустні, вони є, к сожалению, і у нас вот рак молочной груди – это сейчас очень такая большая проблема, и много очень женщин страдают от этого. И когда женщина потеряла грудь, естественно, она уже чувствует себя, ну, скажем так, проснулась инвалидом, да? Вот морально очень тяжело. И мы, опять-таки, я уже повторю, сотрудничаем с этим фондом украинским, также с амазонками. Есть такая у нас миссия, не миссия, а движение амазонки женщины. О чем я хочу сказать, что очень важно, вот у нас есть доктора, которые делают пластические операции по реконструкции груди. И мы хотим таким женщинам помочь стать снова полноценными, чувствовать себя полноценными, дальше вести активную жизнь. И, ну, а такие жінки за реконструкцию, они же могут брать участь в вашем конкурсе «Місіс Київ»? Конечно, безусловно. Отже, про параметры. Ви як справжній конкурс, там же 60-90, 60-90, руки, ріс, вага. Як це важко? Як ви це підбираєте? Які у вас критерії? Ну, опять-таки, я повторю, что у нас нет таких вот четких критерий, рост 1,80 м и тому подобное. Я же говорю, для меня очень важно это внутреннее наполнение женщины, это вот доброе сердце. Это, ну, опять-таки, женщина должна быть эталоном, да, вот, для других девушек молоденьких. Что-то благодійності. Да. Де ви берете гроші на цю благодійність? Як, хто є спонсори, є донати, хто спонсорує? Вы знаете, опять-таки, люди сами подтягиваются. Угу. Наш проект набирает вот оборотов, и стоит только подумать, и так даже сами звонят, предлагают. Мы тоже об этом анонсируем, о наших проектах. Угу. Поэтому, Почати вкладати гроші в благодійність. От, читаючи багато книжок, я зрозуміла, що хтось думає, от коли в мене з'явиться мільйон, тоді я поділюся. А якщо в тебе зарплата, наприклад, там 10-15 тисяч, який коефіцієнт зарплати треба віддавати на благодійність? Якщо хочеш, звичайно. Ну, смотрите, що касається наших проєктів, давайте я розкажу. У нас приходять дівчатки зі своїми стартапами. Тобто ми з ними обсуждаємо, да, які проєкти, я смотрю теж, які от отзывается, да? Я говорю, девчонки, давайте вот сделаем такие проекты, которые мы могли бы действительно по-настоящему помочь, не для пиара, ни в коем случае. Это не могут быть не грандиозные какие-то проекты. Вот, например, у нас сейчас 9 финалисток, и вот каждая девочка сделала, реализовала свой проект, и не один. То есть, по сути, у нас было год, где-то полгода на подготовку с локдаунами, да, у нас не везде могли мы зайти к деткам. Мы реализовали более 30 проектов, уже реализованных. И у нас на финале девушки будут представлять каждая свой проект. Вплоть до того, что мы сами тоже вкладываем свои же гроши. А який проект вас просто захоплює? Вы знаете, я не могу выделить вот какой-то
определенно один проект. Ну, видели все... два. Нам просто дуже цікаво, що за проекти пропонують дівчата, що їх цікавить, які це напрямки. Я проживаю каждый проект с каждой девушкой. И вы знаете, опять-таки, я не могу выделять что-то даже один-два. Для меня этот каждый проект уникален. Потому что когда ты видишь счастливые глаза детей. Вот у нас были проекты, я вам немножко расскажу, какие эти проекты. Работа у нас была с солнечными детками, да? Потом с людьми с инвалидностью, ДЦП. Вот у нас был такой мальчик, у нас много очень примеров, он очень хотел покататься на байке. Вот это была его мечта, и вы знаете, я вообще восторгаюсь родителями таких вот детей, насколько они сильные, насколько они... Я восхищаюсь, правда. И этот мальчик, мы покатали его на байке с настоящим байкером, на Харли Дэвидсон. У него даже есть куртка, то есть это была его мечта. И эта реакция, мы стояли, плакали вместе. Также у нас девочки занимаются вот людьми пожилого возраста, да, тоже со своими историями, со своими вот трагедиями. Много таких проектов. У нас еще помимо благотворительного проекта есть еще один социальный проект. Значит, это тоже мы сотрудничаем с громадской организацией, и мы хотим тоже этот проект потом продвигать. Про что ты проект? Проект, значит, смотрите, у нас действительно есть проблема наркомания, да? И действительно, цифры страшные. 120 тысяч в год умирает от наркомании, от болезни. И от болезни, которые впоследствии потом, да, после этого, это огромная цифра. И наша задача молодежи, вот это же самая уязвимая, да, прослойка. И наша задача деткам объяснять студентам, как это плохо, мотивировать их. У нас вот есть спектакль очень сильный. Кстати, сегодня в 2 часа дня я вас приглашаю. Будет спектакль, будут актеры играть, и вот это вот будет мотивирующая такая вот что сценка. Что за выстава, и где это будет, какой театр? Я вам расскажу. Это не театр, это будет в училище. Классно. В училище будут детки, студенты, и тоже одна из наших вот участниц, она в этом проекте. Мы все вместе в этих проектах, мы переживаем, и такая там выстава, что, знаете, мы же не первый раз эта выстава. Сначала вроде как в телефонах сидят студенты, да, через 5 минут они откладывают свои мобильные телефоны, смотрят, и слезы на глазах. То есть это настолько сильно вистава. Тобто це для молоді вистава. Для і молоді. І якщо сильно можна показати через творчість і донести ось важливу ідею до голівок кожного студента. А в нас є рубрика від Бімами, і вона теж розповідає про благодійність. Доброго ранку, друзі! Я п'ю свою ранкову каву сьогодні вдома, а не у студії Національного ранку, але я маю для вас тему для цікавої розмови і роздумів. Благодійність. Хто має нею займатися? Чи, можливо, це лише справа для багатіїв? А якщо ти не хочеш комусь допомагати, чи мусиш? Або ж ти не маєш коштів, а бажання є. Що робити? Про це ми сьогодні і поговоримо. Я скажу, можливо, страшну річ, але допомагати мають не всі. Це треба робити чесно, або не робити чесно, і те, і інше за покликом серця. Скажу, що в нас з чоловіком ніколи не було великих статків, але завжди було велике бажання змінити світ. І ми ділилися тим, чим були багаті. І чим багаті зараз, власне. Нашими друзями, нашими зв'язками, нашою професією. Ми працювали як ведучі на численних акціях, концертах і так далі. Я трошечки згодом про це розповім. А також ми багаті нашими прекрасними глядачами, нашою аудиторією в YouTube та в Instagram. І разом з ними ми зробили дуже багато добрих справ. Як саме? Розказую. Ми, як ведучі, організували більше 50 концертів, вечірок, ярмарків, марафонів. До нас долучилися сотні тисяч людей. Знаєте, що зупиняє людей найчастіше? Вони вважають свою допомогу незначущою, занадто малою. Я вам зараз розкажу цікаву історію, коли сталося диво. Ми намагалися допомогти дівчинці, яка була хвора на лейкоз. Їй було років 12, звали її Оленка Котова. Їй була потрібна термінова пересадка кісткового мозку. Ми вирішили зробити масштабний концерт на День Незалежності, на 10 тисяч глядачів. 40 артистів співали на нашій сцені. Як ви думаєте, скільки грошей ми зібрали?
20 тисяч гривень. Усього лише. Але ж під час цього концерту повз наш білборд проїжджав дуже забезпечений чоловік. Він вивчив всю інформацію, зателефонував, отримав документи, які підтверджували діагноз дівчинки, і наступного дня мама Оленки отримала від нього в пакеті, в звичайному пакеті, 100 тисяч доларів. І вже за кілька днів дитина була на лікуванні, їй зробили трансплантацію кісткового мозку, зараз вона вже закінчила інститут, вона заміжня, в неї є своя дитинка. Я це називаю дивом. Але ж справді, ви ніколи не знаєте, яку хвилю може підняти ваша крапля. Ми з чоловіком бралися і за великі, і за маленькі справи. Ми на ярмарках продавали сувеніри, ми збирали кошт під власну репутацію, а потім купували автівки і наповнювали їх необхідним для наших воїнів і передавали ці автівки на схід. Я організовувала фотосесії для онкохворих дівчаток, фотосесії, на яких вони могли відчути себе моделями. І це була їх мрія. Ми намагалися її здійснити і зробити їх щасливими. Також ми разом з моїми глядачами з YouTube та Instagram зібрали кошти та закупили для дитячого онкологічного відділення ковдри, подушки, пральну машину, мікрохвильову пічку, все, що їм було на той момент необхідно. Це далеко не повний перелік. Я дуже дякую всім, хто долучався, долучається і буде долучатися до наших закликів. В нашій родині була ситуація, коли і ми потребували допомоги. Мої друзі, рідні і підписники за 2 дні з власної ініціативи зібрали велику суму грошей на операцію для моєї мами. Я вдячна теж кожному з них. І скажу вам, що просити про допомогу набагато важче, ніж допомагати. Наостанок додам, якщо ви не можете допомагати чи не хочете, це чесна позиція і це нормально, не треба цього робити. Якщо є вибір, кинути 100 чи 200 гривень чи не кинути, завжди правильно кинути. Ніколи не вважайте, що ваша допомога маленька. Океан складається з крапель. А ще для тих, хто хоче допомогти, завжди знайдеться той, хто потребує саме такої допомоги. І не завжди це гроші. Це може бути підтримка чи добре слово. Але вибір завжди залишається за вами. Добрий ранок. Добрий ранок, і вибір справді завжди залишається за нами. Куди вкладати гроші, на що їх витрачати? А з нами зараз прямо у студії прекрасна жінка, мама і просто керівник різних проєктів, один з яких це місіс Київ. Світлано, питанечко, от що вас мотивувало підтримувати інших жінок? Хто мене мотивувало, да? Ну, навіщо це? От мені завжди цікаво, навіщо це вам? Карму почистити, плюсики, що для чого? Ні, ви знаєте, я скажу таке, що я сама мамочка, да? Угу. І я знаю, які бувають моменти в житті, що іноді просто необхідно вийти в люди, да? От нам, чоловікам, розкажіть, як це бути мамою і що, які є проблеми з цим пов'язані, що не можна на вулицю вийти. От я кажу своїй дружині, все, їм вже 4,5 роки, а вона все одно якось там переживає. Жінка ж інакше влаштована, ніж чоловік, так? Безусловно, да. Ну, розкажіть трошки, поділіться інсайтом. Ну, смотрите, я вже розказувала, що жінки, які приходять к нам на проєкт, це вже... Почему интересно? Это реализованные женщины. Почему с ними интересно работать? 35+. У нее уже есть определенный опыт жизни, да, уже есть тоже своя какая-то история. Многие девчонки приходят еще для того, чтобы что-то вот внутри себя вот трансформировать, да, что-то вот как-то реализовать, свои какие-то несбывшиеся мечты и тому подобное. Потому что, конечно, когда женщина сидит с ребеночком, да, она все время уделяет ребенку, да, и этот потенциал, он накапливается, нужно куда-то его выплеснуть, девать, да, да. Я просто на себе это прошла, я понимаю, как это. И мне очень приятно, что я могу нашим участницам, девочкам в чем-то помочь. Да? Mm-hmm. Как-то вот, я наблюдаю за их трансформацией, как они реализовываются, как они горят, то, чем мы делаем. Они, действительно, мы получаем все от этого огромное-огромное удовольствие. И знаете, как говорится, сделал первый шаг, да, ты уже стал на определенный путь. Угу. И мы уже все с девушками, мы уже стали на определенный путь благодійності. И получаем вот это действительно удовольствие. Дівчатка приходить до вас 35+, і ви з ними говорите, які проблеми найрозповсюдженіші, що їх хвилює?
Ну. От ви скажете, от хвилює, наприклад, знаєте, засиділася в декреті. Є ж таке, просто ми наче розуміємо ситуацію, чоловіки, але нам здається, що це так все просто. Там, наприклад, думаєш, там погодують дітей, а там так. А жінка, ні, треба тільки на краще. Тобто якийсь такий інстинкт материнський. А потім ти думаєш, після декрету вийде собі, спокійно буде працювати, а тут не так, вже там якась сумніви в собі, чи профорієнтацію змінити. От розкажіть трошки про ці нюанси. Ви розумієте, коли жінка якесь певне час сидить з дитином, да, вона немножечко ізолірована, вона живе в своєму маленькому мірочці, да, вот з дитином, це нормально. Первые три года идет такой, знаете, материнский инстинкт, хочется вот погрузиться вот в это все, окутаться, да. Ну, ты понимаешь, что жизнь идет, что нужно социализироваться дальше. Есть мамочки, которые сразу выходят бизнес-леди, да, работа, это все. Есть вот такие девушки. Есть девушки, которые вот уже дети выросли, да, и вот хочется как-то дать... А вона ще молода, абсолютно. Она еще молода, ей хочется вот какое-то еще... Второе, третье дыхание, и эти конкурсы, наши конкурсы, мы даем им такой шанс, да, это как вот реализоваться, вдохновиться. Я всегда, когда девочки ко мне приходят на собеседование, мы с ними долго общаемся, я говорю, когда вы зайдете к нам на конкурс, вы увидите, как поменяется ваша жизнь. Так оно и есть, действительно, жизнь меняется... Кардинально? Лучше, кардинально. Це від ваших якихось лекцій чи від чого? Вони як психологу розповідають все, як змінюється життя під час конкурсу? Смотрите, во-первых, ми дійсно, у нас є команда, яка працює з кожною дівчиною. Да? Це і психологи, коучі, спікери, трансформаційні ігри, теж, да, це психологічні. Ми розкриваємо жінський потенціал. Ну, в чому жіночий потенціал? В энергии какие-то? Энергию, которую женщина излучает. А как ее раскрыть? Вот для этого есть специальные такие вот Катя, тренинги. Катя, когда ему 35+, пойдешь на конкурс вместе с Клеем и будешь знать, как открыть энергетический потенциал. А когда наикраще открывается ось энергетический потенциал у жінки? Або дівчини? В якому віці? А ви знаєте, нет, опять-таки, нет возраста, да? Нет определенного возраста. Это насколько женщина, девушка цельна, да, вот насколько она наполнена, насколько вот она, знаете, вот быть просто красивой, этого мало, да, это холодная такая красота, а когда женщина все-таки наполнена внутри, она излучает эту красоту, то есть женщина, вот что такое королева, да, вот в вашем понимании, какая должна быть королева? Ну, я всех своих девочек называю королевы мои, да, прежде всего это женщина, уверенная в себе, да, какая еще? Самодостаточная, правильно? Реализована, разумна, да, которая может якось для королевы. Так, может любить и отдавать, да, и быть любимой, и любить, и реализованной. И королева это не та, что одела корону, посмотрите, какая я тут красивая сижу. Нет. Це не про Каті. Я принцеска. Ви принцеса, ви поки принцеса. А все-таки це наші мислі, наші поступки. От що би сказали зараз жінкам, які тільки, може, там читають про благодійність? Чому цим потрібно займатися? Этим надо заниматься, но по сердцу. Если есть такое вот желание, потребность, обязательно. И вы знаете, это происходят необыкновенные вещи, когда ты видишь реакцию людей, которые даже не ждут от тебя помощи, а ты приходишь им помогаешь. И это на самом деле наполняет очень сильно. Тобто потрібно віддавати більше? Про що це? Мені цікава ця місія. Щоб віддавати людям більше, ніж отримувати? Да. Ви знаєте, коли вот, я живу по такому принципу, я нічого не жду. Мені приємно, от якщо ви мене спросите, що ви більше любите, дарити подарки чи отримати подарки? А я вам отвечу, я люблю больше дарить подарки. Для меня это наслаждение. Значит, вы чекаете фидбэк, вы даруете, а вони радіють, і ви отримуєте. Ви хочете отримати щось. Да. А от що стосується еталону справжньої жінки, яка вам здається, що ви найкраща чи ні? От вам здається, що ви красиві і зовні, і зсередини, ви відчуваєте себе королевою? Звісно.
Потому что я возглавляю королев, я просто обязана быть такой, я над собой тоже работаю, и причем всю свою жизнь, и продолжаю работать, и вместе с девочками также я обучаюсь чему-то, да, я слушаю их истории, я делаю какие-то определенные выводы, мы вместе переживаем. Скажите інсайти для жінок, для дівчат, що треба робити, щоб стати королевою? Або відчувати себе королевою, бо бувають різні падіння, як підніматися. Ну, прежде всего, чтобы чувствовать себя королевой, нужно иметь внутренний стержень. Mm-hmm. Да? Настоящая королева, мы уже обсуждали это уверенная в себе, это добрая, это милосердная, это мудрая. Это прежде всего женщина, которой восхищаешься, которая несет добро. Прежде всего, не может быть королева злой, в моем понимании. Дякуємо вам. Дякую за ваші інсайти, поради. Світлана Сенчук сьогодні в нашій студії. А ми продовжуємо далі. І що на нас очікує? А давайте подивимось. Нехай це залишиться для вас секретом. Цієї осені погода в Україні дивує нас яскравим сонечком та теплом. У центральних регіонах та на півночі країни синоптики прогнозують плюс 12, плюс 14 вдень та плюс 7, плюс 9 вночі. Стиль дербі прикрасив колекції багатьох відомих брендів. Кінська естетика або жокейський стиль виділяється характерними особливостями, але головними елементами є приталений жакет, що називається редінгот, і обтислі штани з високою посадкою. Не варто боятися використовувати стиль дербі у повсякденних образах. Він вдало доповнить будь-який лук та додасть вишуканого шарму. Ключову роль в образах наїздниць грають аксесуари – шийні хустинки, які є особливим елементом аристократичних англійок, і жокейські шоломи, що стали популярними завдяки легендарному образу Одрі Хепберн у фільмі «Як украсти мільйон». На сході України температура становитиме плюс 12, плюс 14 в день. Вночі температура знизиться до плюс 6, плюс 8. Светр-павутинка – трендова напівпрозора модель, яка надає образу комфорту завдяки правильному складу пряжі. Головна ідея в тому, щоб виріб був повітряним та легким. Ажурне плетіння напівпрозорих светрів можна одягати поверх топів або бавовняних сорочок. Виглядає дуже стильно та привабливо. Цей тренд, безперечно, надовго затримається у майбутніх сезонах. На півдні країни температура з плюс 13, плюс 15 в день знизиться до плюс 6, плюс 8 вночі. Солодкі відтінки трикотажу точно урізноманітнять ваш гардероб в осінню пору. Кольори щербету або м'ятного морозива були помічені майже у кожному місті на тижнях моди. При виборі подібних речей звертайте увагу на фасон, вишивку бісером, квіткові аплікації або тендітний комір. Тоді ваш образ точно не залишить нікого байдужим. На заході України очікується плюс 12, плюс 14 в день без опадів. Вночі температура знизиться до плюс 3, плюс 5. Модний відтінок сезону – кокосовий крем, має ледь помітний персиковий підтон, яскравість якого настільки слабо виражена, що наближена до класичного білого кольору, який поєднується з будь-якими іншими кольорами і слугує чудовим фоном. Теплий та оксамитовий кокосовий крем навіює спогади про піщані тропічні пляжі і літній сезон. Таким був фешн-прогноз на сьогодні. Залишайтеся з нами, далі ще більше цікавої інформації. Добрий ранок. От ви знаєте, чому у мене червоні очі? Бо я люблю дивитися новини і не можу заснути, доки не перечитаю найсвіжіші. А от самого раночку хто вам повідає кращі новини сайту «Апостроф»? Тільки Катя. Коли Україна перейде на літній час, чому Разумков вирішив створити власну політичну силу? І невже в Україні зовсім скоро з'явиться третя доза вакцини? Про все розкажу саме зараз. У ніч з суботи на неділю, 28 березня, о 3 годині ночі, за київським часом, Україна переходить на літній час. Стрілки годинника переводять на одну годину вперед. Перехід на зимовий і літній час відбувається відповідно до постанови Кабміну від 1996 року про порядок обчислення часу на території України. Щорічно останню неділю березня о 3 ночі годинники переводять на годину вперед, а в останню неділю жовтня – на годину назад. Верховна Рада 19 вересня відмовилась скасовувати сезонне переведення годинників на літній та зимовий час раз на півроку.
Разумков все ж таки вирішив створити власну політичну силу. Він заявив, що буде набирати до команди людей, які залишилися вірними принципам та підтримки його під час відставки. Колишній голова Верховної Ради Дмитро Разумков заявив про те, що скоро презентує власну політичну силу та розкриє назву. Варто зазначити, що союз із Дмитром Гордоном та Євгеном Комаровським, який йому почали приписувати у ЗМІ, Разумков усіляко заперечує. Цитую. «Сьогодні, я думаю, є достатньо колег, які, як і я, переживають за державу і в парламенті, і поза ним. Ми готові рухатися вперед, але з Гордоном та Комаровським ми ніколи про це не говорили». Нагадуємо, що за відставку спікера проголосувало 215 «Слуг народу». Сам Разумков заявив, що близько 50 депутатів змусили проголосувати за його відставку проти їхньої волі. В Україні мають невдовзі дозволити введення третьої дози вакцини від коронавірусу. Проте додаткову дозу отримує тільки визначена категорія громадян. За словами головного санітарного лікаря Ігоря Кузіна, Україна дозволить третю дозу за прикладом інших країн, де вже почали її колоти. Наприклад, в Ізраїлі щеплювати третю дозою громадян почали ще в липні. Нині це обов'язково для всіх, навіть дітей старше 12 років, адже без цього не отримаєш паспорт вакцинації. Третю дозу вже отримали половина населення Ізраїлю – це 4 мільйони людей. Більшість групи ризику 60+, а також додаткові ковід-щеплення вже почали робити у Великій Британії, США, Італії, Китаї та Сербії. Новини на цю хвилину були такі, а ми повертаємося до вас у студію. Зараз до нас з'явиться дівчина, яка все знає про науку і популяризує її. Добрий ранок. Національний ранок на апострофі. І знаєте, наука як по маслу. От скажіть, що це не ваша мрія школи ще, щоб вам пояснили, що таке математика, геометрика, фізика. Тільки нормальними словами. Увага на екран. Довідка про нашу героїню. Кандидатка біологічних наук, клітинний біолог, популяризаторка науки, співзасновниця науково-популярної ініціативи «Нобілітет» – платформи популяризації науки, що фокусується на відкриттях, які отримали Нобелівську премію. Співзасновниця «Нідоріум» – проєкту, що займається створенням ароматичних аксесуарів. Співавторка бота-календаря «Соломія Тудей» – гостьовий викладач і науковий консультант кількох інноваційних проєктів. Старший науковий співробітник у Національному університеті біоресурсів і природокористування України. Автор близько 50 наукових статей, патентів і тест-конференцій. Надихаюча жінка 2019 проєкту «Дівчатка STEM». Постійний лектор проєкту STEM із FEM. Науковий консультант рекламного агентства Yellow Clutch Advertising. Провела більше 100 науково-популярних лекцій заходів. Написала більше 100 науково-популярних статей для своїх блогів і ЗМІ, серед яких «Куншт», «Лікар.Інфо», «Б'ютіхаб» та інші. І це все не вчена рада притомного вишу, а наша сьогоднішня гостя – Ольга Маслова. Ольга Маслова в нашій студії зараз. І перше питання. Що таке взагалі науко-поп і навіщо її популяризувати? Добрий ранок. Все ж можна знайти. Добрий ранок. Доброго ранку. Популяризувати треба, тому що мало хто розуміє взагалі, як працює наш світ, як би це пафосно не звучало. І в школі, як би це сумно теж не звучало, нам не дають цього розуміння, що наука – це на сьогодні єдиний спосіб пізнання світу, який дійсно накладає знання одне на одне, сформує якусь цілісну картинку, немає на все однакових завжди відповідей і весь час розвивається. І коли мені кажуть, а ваша наука ще не все знає, я завжди кажу, так, це класно, тому в нас є робота, тому нам є що пізнавати, тому нам є навіщо жити. Але при цьому ми маємо розуміти якісь певні закономірності, і це потрібно от кожному у побуті, тому що ми не задумуємося, але ми існуємо, це біологія, щось навколо нас відбувається, це фізика, і дуже-дуже багато процесів якихось побутових, на які ми не звертаємо увагу, вони базуються, наприклад, на дослідженнях, які колись отримали Нобелівську премію. В нас кожного вдома є холодильник, це також базується на колись отриманій Нобелівській премії і так далі, і так далі. В чому проблема освітніх програм, наприклад, в школі або ж в університетах? Тому що іноді з'являється враження, що нам не хочуть доносити інформацію якось
якось не нудно. Знаєте, от просто нудно навчатися. Як навчитися вчитися? Ну, це складний такий шматок питань, блок питань, тому що проблема системна, і вона пов'язана із низькою якістю освіти освітян, пардон за тавтологію. Звичайно, тому що вступали на освітян хто? Ті, хто вчились найгірше. Так, це дуже сумно, але це факт. І взагалі шкільна система, як на мій суб'єктивний погляд, все-таки вичерпала себе абсолютно. І останні події в пандемічному світі показали, що без звичної школи насправді, в принципі, можна жити. Вчитись потрібно, але не завжди це треба робити тими методами, які нам нав'язують зі школи. Але як це робити краще, ми ще в процесі пошуку. Тобто ви вважаєте, що онлайн і офлайн не відрізняються в якості знань? Ні, такого я не кажу, тому що офлайн потрібен, особливо в деяких дисциплінах, в яких неможливо без офлайну. Але справа в тому, що він має бути переформатований. Змінена просто структура уроків. Так. Окей, чому немає такого загального підходу? Чому не пояснюють, що фізика – це просто як фьюзіс, це філософія пізнання світу тільки цими засобами? Тобто, а я, ну, більшість людей, моїх однокласників – ноль в фізиці, ноль. Ну, дивіться, ви мене питаєте, чому щось відбувається погано, на що я не можу вплинути. І тут, на жаль, у мене нема відповіді. Я теж хочу знати, чому все погано. Я можу тільки сказати, що я роблю для того, щоб щось було краще. Тому що повернутися назад і дати мені в школі любов до фізики, якої в мене в школі теж абсолютно не було, вже не можна. Але можна знайти людей віку 20+, яким все одно цікаво, як працює світ, як працює їхнє тіло. Я все-таки кандидатка біологічних наук, мене трошки біологія більше цікавить. Не те, що навіть цікавить, а я в ній більш компетентна в плані якраз популяризації. Тому як зацікавити фізикою, я не знаю. Як зацікавити біологією, я знаю. І я це роблю вже от більше 5 років в такому стаціонарному форматі, і це мій основний вид діяльності. Я пишу книжки, я займаюся популяризацією от в таких ефірах, я виступаю на лекціях, в мене є радіопередача. Тобто я роблю все, що від мене не залежить для того, щоб люди, в яких з'являються питання про біологію в дорослому віці, мали на них зрозумілі відповіді. Отже, якраз питання про переведення годинників. Ми знаємо, що буде безсоння, можливо, хтось взагалі не зможе спати. Чому це настільки біологічно впливає на наш ритм життя? Тому що в нас є біологічний годинник всередині кожного з нас, навіть їх кілька насправді, дуже багато, тому що в кожній нашій клітинці він є. І тут справа в тому, що чим менше ми його чіпаємо, чим менше ми його дьоргаємо, тим нам краще. І загалом науковці в світі говорять про те, що переведення годинника вдвічі на рік, воно є недоцільним і воно несе більше шкоди, ніж користі тої, заради якої його вперше колись впровадили. Давайте подивимося сюжет і продовжимо цю захопливу тему. 31 жовтня Україна переходить на зимовий час. Це означає, що стрілки годинника переводять на 1 годину назад. Зміна часу в Україні разом з усім Європейським Союзом і більшістю країн Європи відбувається двічі на рік – восени та навесні. А саме – в останню неділю жовтня і останню неділю березня. Цьогоріч українці перейдуть на зимовий час уночі проти 31 жовтня о 4 ранку. Отже, наступна доба у вихідний день автоматично збільшиться на годину. У березні поточного року Верховна Рада відправила на доопрацювання закону проект про обчислення часу в Україні, який пропонує скасувати сезонні переведення годинників і таким чином залишити в Україні зимовий час. Проте спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив, що після переходу України на зимовий час парламент може повернутися до розгляду законопроекту про відмову від переходу на літній час. Ви написали книжку про те, на коли я нарешті виспуся. Тобто це все присвята переведення годинника. Ні, це все присвята нашому біологічному годиннику і нашому процесу сну. Ми написали це з моєю колегою з Нікою Бєльською, яка є генетиком і консультанткою зі сну. Але розділ, присвячений переведенню годинників, там також є, тому що дійсно це таке питання, яке в усьому світі дуже гаряче і дуже багато проблем через те, робити це чи не робити. А в нашій країні є додаткова проблема. З одного боку, це ознака того, що в нас класна, велика, красива країна. З іншого боку, в
нас реально дуже важко підібрати оптимальний час, який влаштував би і західні, і східні регіони. Ви сказали, що найгірше на літній час переводити, так, чи на зимовий? На літній. На літній, тому що тоді умовно скорочується кількість годин на нічний час, і саме з літнім переведенням стрілок пов'язана велика кількість проблем зі здоров'ям. Є купа наукових статей про збільшення кількості ДТП в перший тиждень після переведення годинника. Смертність підвищується від деяких захворювань. Загалом люди себе значно гірше почувають. Зимовий перехід, той, що зараз у нас буде, він м'якший, чесно кажучи, але він все одно не позитивний, тому що будь-які оці зміни режиму ритму, вони не йдуть на користь. Тому я теж погоджуюся з тим, щоб це зараз ми перейшли на зимовий час і більше нічого не робили. І так, я знаю, що одразу буде купа негативу, що, мовляв, комусь краще літній час і так далі, але це знов-таки вже питання більш географічне і більш індивідуальне, тому що, як би це наївно з мого боку, можливо, не звучало, але я рекомендую кожному з тих, кому зимовий час, грубо кажучи, не подобається, трошечки адаптувати свій режим, можливо, по-іншому під себе, так, а не рухати годинник на всю країну. Тобто, можливо, в крайніх якихось областях є сенс починати там робочий день, наприклад, на годину раніше чи пізніше, в залежності від того, як їм там зручно. Тобто потрібно керуватись на місцях тими потрібними? Так, регіонально. Отже, говоримо про ароматерапію. Що це за сторінка в вашому житті? Розкажіть. По-перше, не ароматерапія, свят. Ароматерапія – це трошки інша історія, до якої я не маю стосунку. Я займалася і цікавлюся взагалі запахами, впливом запахів на людину. Це до терапії не має жодного стосунку. Тобто ви досліджуєте аромаксесуари? Так. Це вплив того, як різні речовини можуть змінювати наш настрій, можуть змінювати певні наші властивості, бо взагалі запах – це один з таких найцікавіших сенсорних наших інструментів, бо інформація про запах до нашого мозку доходить найшвидше порівняно зі звуком і слухом. Тому що і пам'ять на запах найдовше. Так. Дуже сильно прив'язаний саме запах до асоціативних наших механізмів у мозку. І тому інколи ми там від однієї нотки парфюмів можемо згадати, як виглядала кімната, де ми їх вперше почули. Історію народжує запах. Арома, ось ці свічки або аксесуари, вони можуть якось допомогти вчитися? В принципі, так, але не потрібно тут шукати якусь чарівну універсальну таблетку. Так, тому що є дослідження, наприклад, що компоненти ефірної олії розмарину, там є така речовина цінеол-1,8, можуть трошки впливати позитивно на когнітивні здібності. Були дослідження по тому, як студенти вирішували математичні задачки, нюхаючи чи не нюхаючи розмаринову олію, і показали, що покращуються результати навіть у тих, кому не подобається запах розмарину. А я люблю запах розмарину. Отже, для бадьорості, от кажуть, лимонний аромат, він для бадьорості, це правда? Якщо дуже грубо, то так, але я завжди уникаю таких сильних узагальнень, тому що не дивлячись на те, що є якісь спільні тенденції, нас дуже багато в контексті аромату індивідуальних особливостей. Тому тут, напевно, головна порада – шукати для себе якусь комбінацію. Цитрусові дійсно вони бадьорять загалом, але комусь це може бути більше, наприклад, не лимон, а бергамот, або ще або якісь відтінки. Так. Які ще запахи можна використовувати? От я, наприклад, коли складала ЗНО, то зранку завжди нюхала м'яту. М'ятну олійку там або інших рослинок. Що ще може допомогти? Якщо вам допомогла м'ята, то значить вам особисто допомагає м'ята. Не прекрасно. Наскільки? 190. Значить, допомогла. Допомогла. Так, це дуже скромна відповідь. Так, але для бадьорості і для такого якогось покращення свого ранкового стану, знов-таки, це цитрусові, це розмарин. Якщо подобається м'ята, то хай буде м'ята. В принципі, тут є такий рецепт, якщо вас особисто щось бадьорить, просто знайдіть собі цей рецепт і його використовуйте. Які аксесуари це? Свічки, якісь палички, арома. Якщо ви говорите олійки про Нідоріум, про конкретно мій проект, то там ми розробили такі спеціальні пробірочки, вони так виглядають наукоподібно, в яких ми застосовуємо спеціальну технологію покриття гідрогелю шаром арома олії, але це дуже така складна технологія. І що це в результаті? Але сенс її у тому, що ми не наливаємо просто олію у
звичайну пляшечку, як це можна було б зробити, але сама олія – це дуже така хімічно-агресивна сполука, нею можна, наприклад, обпектись. У мене колись був хімічний опік від ефірної олії. Тому що чесно? Так. Вона така активна? Ну, не всі, але деякі можуть на шкірі дати, так, може дати гіперчутливість, особливо, якщо в людини є якісь індивідуальні до цього схильності. А так ми робимо безпечно це, тобто там таки немає рідкої олії, плюс воно так трошки довше тримає запах. Але насправді зараз ми трошечки відійшли від цього проєкту, тому що виробничі потужності потрібні для того, щоб це робити активніше. А ми з партнеркою, з якою його заснували, паралельно ще заснували проєкт «Нобілітет», який займається популяризацією нобелівських досягнень. І ми от зараз на ньому більше сконцентрувались, тому що щороку в нас в жовтні оголошують нобелівські премії, а в грудні вручають. І от напередодні вручення премії 4 грудня цього року, і зазвичай це перша субота грудня виходить, ми розповідаємо людською мовою, як ми кажемо, за що і кому дали нобелівку цього року, і оформлюємо це у вигляді такої вечірки світської. Тобто ми збираємо людей в суботу зранку, десь там з 11-12 години, і до самого вечора говоримо з ними про нобелівки і з українськими експертами. І ми таким чином вбиваємо двох зайців, по суті. Тобто, по-перше, ми пояснюємо людям з бізнесу, з креативного класу, які не мають стосунку до науки, за що, власне, дали нобелівку і чому їм це може бути цікаво. Давайте цікавим. Цього річних лауреатів нобелівських, кого ви відзначали і може якийсь винахід, просто якийсь резонанс створив? Ну, нобелівка не для того, щоб створювати резонанс. В принципі, це також один із міфів. Нобелівські досягнення, в основному, це вже такі вивірені часом, тобто це не щось таке вау і вперше всі почули на нобелівці. Це щось таке, що тривалий час заслуговувало і от нарешті заслужило відзнаку найбільше наукову. То що ж, на вашу думку, заслужило реально нобелівку цього року? Ну, всі заслужили. Немає в мене компетенції обговорювати стокгольмські рішення. Біологія цього року, верніше, фізіологія і медицина офіційно називається ця галузь, отримали нобелівку люди, які визначили будову рецепторів, які реагують на відчуття холоду, жару і дотику. І це насправді не тільки про шкіру, не тільки про те, що ми можемо так осягнути, але й про ті внутрішні процеси, які в нас в організмі відбуваються. Наприклад, деякі моменти, пов'язані з хронічним болем, вони також зачеплені на ці рецептори, і тому розуміння того, як працює ця вся складна молекулярна машинерія, дає нам змогу впливати не тільки на наші відчуття, а ще й на наші стани здоров'я. І це і хронічний біль, і мігрені, дуже-дуже багато всього різного. На нашому івенті Олексій Болдерів про це розкаже, кандидат біологічних наук, який працював у групі людини, яка працювала колись над цією темою ще дуже давно. І це якраз те, про що я кажу, що проєкт вбиває двох зайців. Що з одного боку ми говоримо про ці процеси всі, про ці премії, а з іншого боку ми показуємо українських вчених, які, не дивлячись на те, що самі ще не мають Нобелівської премії, але дотичні до цієї світової науки таким чином, що практично у всіх них є або спільна якась робота із Нобелівським лауреатом, або вони мають якийсь інший зв'язок, або вони ту саму тему розробляли заздалегідь. Тобто ми показуємо, тому що ми насправді не відірвані від світового контексту. Чи кожен може потрапити на цей захід? І скільки людей обмежено? І коли буде наступна така вечірка? 4 грудня ми всіх чекаємо. Сайт nobilitet.com, там є всі умови по квитках. У зв'язку з тим, що в нас пандемічна ситуація, захід буде в такому гібридному офлайно-онлайновому форматі. Тобто можна купити квитки і офлайн, але там, скоріш за все, буде обмеження по кількості. Подивимось. Так. І онлайн. Також ми пропонуємо це як корпоративні подарунки для компаній, тому якщо ви думаєте, чим порадувати людей на Новий рік, то можна і такою освітньою ініціативою. Тобто, от ви, наприклад, як ви думаєте, ви надихаєте наших бізнесменів, які приходять до вас на івент? Так, і вони це навіть кажуть. І тут я можу впевнено підтвердити, що ти бізнесмени і креативний клас, і ми розбиваємо цей стереотип, коли люди приходять і кажуть, ой, ну я для цієї лекції з фізики, я надто тупий, оце мене весь час тригерить дуже сильно, я надто тупий, я прийшов літературу послухати. А хтось навпаки такий, ой, ну я тільки фізику послухаю, а потім втечу, бо мені література не цікава. А потім лишаються і ті, і кажуть, боже, це ж треба, так було класно розказати. Давайте про це, це така вічна така боротьба гуманітаріїв і логіків. Давайте розвінчаємо цей міф. Так, немає гуманітаріїв, фізиків і ліри,
чиновників так. і так далі, насправді просто є люди, яким цікавіше щось одне чи інше. Це цілком нормально більше любити там біологію, фізику чи літературу, але не нормально якісь свої проблеми виправдовувати тим, що, мовляв, ой, у мене просто там не лежить мозок до цього. Душа не лежить. Да. Скажіть ваші інсайти для школярів, студентів, як зацікавити себе ось тему, яку треба вивчити? Тому що саме через цікавість ти зрозумієш, що там справді написано. Ну, тут відповідь у самому питанні лежить. Не можна себе зацікавити насильницьким шляхом. Тобто ти або зацікавлений зі своїх якихось внутрішніх причин, або ні. І цією причиною може стати там просто свій власний інтерес. Там, коли ти дивишся, чому я порізався, чому в мене кров червона, тобі вже цікаво. Або чого кров згортається, да, наприклад. Да, це дуже цікаво. Та взагалі я кажу, що всі діти в такому юному віці, вони насправді вчені, науковці, так. потенційні, бо їм цікаво все, що відбувається, але батьки від них відмахуються, вчителі не завжди дають адекватну відповідь, і врешті людина така вирішує, ай, ладно, це мені не дуже вже і цікаво, піду щось інше пороблю. Але насправді їм цікаво, і другий шлях, коли от немає такої звичної цікавості, це, звісно, приклад особистості. Тому що другий варіант, як люди чимось зацікавлюються, це те, що їм або подобається вчитель, або вони побачили якусь відому особистість, яка в цій галузі працює. І тут ми також можемо себе трошки похвалити і сказати, що ми показуємо тих людей, які можуть бути таким прикладом і зацікавити когось. Який напрямок науки найбільш перспективний зараз? Ну, не можна сказати, що це один напрямок. На сьогодні найбільш перспективними є так звані інтердисциплінарні дослідження, тобто все, що робиться на стику наук, все, що робиться на межі між іншими, між різними дисциплінами. А як це на межі? На межі, ну, наприклад, науки. Біофізика, біохімія. Тобто це якісь речі, коли, наприклад, методи однієї науки застосовуються в іншій науці, чи якісь досягнення однієї науки відображаються в іншій науці. Олю, а тепер дивіться про спеціалістів вузької профілю. Тобто вузький профіль не може працювати на межі двох дисциплін, чи може? Знов-таки, одне без іншого не спрацює. Для того, щоб були успішні інтердисциплінарні дослідження, потрібно, щоб набирався якийсь багаж, вантаж досліджень в кожній із цих дисциплін. І цього не буде без спеціалістів вузького профілю. Тому тут точно некоректно говорити про те, що хтось потрібен, хтось не потрібен, хтось хороший, хтось поганий. Ні, в науці потрібні всі. Потрібні люди, які сидять тільки в лабораторії, нікуди не виходять. Потрібні люди, які їздять по конференціях і кругом себе показують. Потрібні люди, які популяризують. Потрібні люди, які не вміють популяризувати, але вміють заглибитись дуже-дуже глибоко. Тобто всі потрібні, головне знайти свою нішу. І на сьогоднішній день взагалі наука це мало того, що інтердисциплінарний вектор має, так і ще й інтернаціональний, тому що насправді, якщо ми зараз не говоримо про пандемію, то в нас відкриті кордони, ми можемо співпрацювати з різними містами, з різними країнами, тому є що робити в науці, і ми туди всіх запрошуємо. Яка, на вашу думку, країна, яка найпрогресивніше ставиться до освіти? Що в них от правильно, і ви б хотіли задіяти таку освіту в Україні? Не знаю, у мене немає конкретної відповіді, тому що в різних відтінках освіти різні країни мають якісь свої преференції, тобто щось класне в фінській системі, щось класне в японській системі, щось класне в американській системі, але тут не на національну ознаку треба дивитись, а скоріше на конкретні якісь заклади. Тобто ми розуміємо, що Масачусетський інститут технологій, він найкращий в технологіях, і все. Але це не означає, що всі інститути, університети, які знаходяться в Бостоні, вони там однакові. Тобто так. Тут справа не тільки в національності. А де ви навчалися, в якому університеті? В Київському університеті імені Тараса Шевченка на біологічному факультеті. Любите свій університет? Так, хоча в нього теж є свої проблеми, як в усіх вищих навчальних закладів в Україні, але я би не вчилась ніде в іншому місці. Цікаво. Хто ви за гороскопом? Раптово, водолій. А це вірите в гороскопи? Ви науковиця? Ні, ну це не так. Працює для науковців поняття вірю, не вірю, воно взагалі не релевантне, так би мовити. На сьогодні ви точно маєте повірити, адже наш гороскоп, ви найнепередбачуваніший. Дивимось. Овен, ви як лежачий поліцейський. Навіть у горизонтальному положенні створюєте перешкоди. Будьте більш лояльними. Телець. Ви як серйозний бізнесмен, тому причина ваших проблем – це комерційна таємниця. Треба іноді відкриватися людям. Близнюки.
У житті треба бути як відмінок, постійно змінюватись, щоб досягти нового вигляду. Але спочатку потрібно вивчити граматику. Рак. Ви, як сучасний Герасим, теж не любите розмовляти зазря. Іноді треба бути простіше та слухати себе. Лев. Ви, як гордовитий кіт, постійно ігноруєте всіх, але завжди в курсі всіх подій. Вже час застрибнути до когось на ручки. Діва. Стосунки – це не Радянський Союз, тому закохуватися раз у п'ятирічку не потрібно. Дозвольте собі бути щасливими. Терези. Ви не самурай, тому ваша мета – якомога швидше дочекатися вечора та лягти спати. Додайте різноманітності у повсякдення. Скорпіон. Перестаньте шукати сенс життя. Нехай цим займаються ті, у кого є вільний час. Але все одно треба зрозуміти себе. Стрілець. Кіно сьогоднішнього дня – мій улюблений дедлайн. Час завести справжні романтичні стосунки. Робота почекає. Козиріг. Життя – як Діснейленд. Тому потрібно обрати свою карусель та крутитися, щоб чогось досягти. Але дивіться, щоб не закрутило. Водолій. Істина народжується в суперечках, але ви, як поганий детектив, постійно її нашукаєте. Час розплющити очі. Риби. Ви, як Пентагон, до вас теж важко підійти. Тож, заради різноманітності, зробіть день відкритих дверей. Ось такий чарівний гороскоп. Олі, питання після гороскопу. Чи є самонавіювання від гороскопів? Як ви думаєте? Так, є таке когнітивне викривлення, завдяки якому ми можемо будь-який текст, який написаний за певними правилами, сприйняти як опис себе. І з гороскопами робили таке дослідження, писали один класний текст, показували його кожному, і кожен, так, це саме про мене. Друзі, ну а якщо ви саме зараз, за 2 хвилини до кінця, зайшли на цей ефір, в нас є ще новинка, це передбачення. Бачення дня, і саме воно дасть вам девіз на цей день. Тягніть. Фіолетовенькі, звісно. Давайте під колір вашого Бусковий брання. Бусковий фіолетовий колір. Хто добре запалився, той добре почав. А добре почати – це наполовину завершити. От ми класно почали ось день. Ось коли вже перша сходинка пройде, на все потрібно йти. Дорогу пройде той, хто йде. Ми сьогодні почали цю програму в таких страшенно красивих образах. Я думаю, що ми вас зацікавили і дали наснагу на сьогоднішній день. Як починала, так і закінчимо. Я одягаю капелюх назад для того, щоб відчути, що на дворі справжнє свято. Хеллоуін! А ми з Катькою йдемо, будемо бити всі двері і казати цукерки. Або національний ранок. А ви оберете національний ранок. Вже в понеділок зустрінемося з вами і обговоримо, хто як святкував Хеллоуін. 2 дні у вікенду. Проведіть його з задоволенням. На вулиці золота пора, осінь. Ще немає повного локдауну червоних зон. Йдіть в зоопарки, гуляйте, їжте, наїдайтеся, пийте каву, чаю в лютих місцях. Обов'язково. І, звичайно, прокидайтеся. Не забувайте, що сьогодні п'ятниця і на нас очікується 2 вікенди, субота і неділя. З вами була я, Катерина Карпуніна, і граф Дракула а-ля... Дмитро Костильов. І з нами була панянка Оля, яка популяризує науку і розказує, що як все в світі прекрасно. Оля Маслова, дякую вам дуже. Дякую за запрошення. Дякую усім, гарного дня. І будьте красивими не тільки зовні, а й зсередини.